Власне, на таку послугу давно чекають ті, у кого зацікавив азійський авторинок. Вживані автомобілі з Японії, Південної Кореї чи Китаю. Дороги там якісні, не гірше за німецькі. Ринок повний цікавих моделей, а схема переправки вже давно налагоджена. От тільки є певні підводні камені, про які наш підприємливий Максим Хотіленко вже все розвідав. І тепер він готовий поділитися цією інформацією із вами. В пошуках, де вигідно придбати собі автомобіль, українці дослідили вже неймовірну кількість місць. І одним із найпопулярніших ринків залишається Америка і Європа. Однак після карантину ці два напрямки стали вже не такі вигідні. Тому запопадливі українці змінили свій фокус і звернули увагу на ось це азіатське тріо. Корея нині в топі автомобільних вподобань. На її користь працюють одразу кілька вагомих переваг. Вона не крашена. И в отличном состоянии. Значит, вот такая комплектация от 12 тысяч долларов. И Корея отличается от Америки тем, что автомобили, даже если они были в каких-то инцидентах и ДТП, то в основном они уже восстановлены там, путем замены деталей и едут сюда уже целые. Більшість машин з Кореї має заводське газове обладнання, що козир для України. Однак попри це мають вони і свої вади. Ну, там пробеги гораздо вище. Для того, щоб приобрести автомобіль в нормальній ціні, потрібно тоді чим-то жертвувати. Лично я видел машину, которая приехала с пробегом 700, мать их, тысяч, 700 тысяч километров. Ну и у нее там через какое-то время гапкнула коробка-автомат. Тоді, може, є сенс подумати про Японію? Про високу якість японських машин вже давно складають легенди. Тож думка придбати вживане авто напряму не така вже й фантастична. От тільки варіантів тут не дуже багато. Ліворульні, їх дуже мало, і їх в основному покупали японці для, так сказати, собственного удовольствия. Их там очень мало, их можно, конечно, купить по интересной цене, они в основном хорошо обслужены, в хорошем состоянии, но это будут какие-то старые автомобили типа BMW, Mercedes, там 2004, 5, 6, 7 годов. Якщо ви таки наважитесь пригнати свіжішу машину, готуйтеся до переобладнання з правого на ліве кермо. Проводка, да, это уже готовая. Вся эта кучка проводов. И обратите внимание, сколько всего выковыривалось, сколько всего доставалось, переделывалось. Так что очень кропотливая работа, не каждый за нее берется, как бы она довольно-таки недешево стоит. Так что делайте выводы. Ще один привабливий ринок, який щоразу дивує світ доступними цінами на авто – китайський. І тут готові перебрати автомобіль до гвинтика, аби тільки він вам сподобався. Китай ще починає обороти приймати. Но із Китаю в основному інтерес поступає тільки по електромобілям. І вони вже починають потрохи випереджати своїх конкурентів. Так, для прикладу. Nissan Leaf з 40-кіловатною батареєю США виходить 19-20 тисяч баксів. Renault Zoe з Європи з такою самою батареєю 16-17 тисяч. А от новенький Жак з 43-кіловатною батареєю стане вам у 13-14 тисяч. Пробега у них і по ємкості батареї не вище. В них вже достатньо багата комплектація, тому що китайці в основному, да, люблять туди усовершенствувати все, що можна. Підсумувавши все, можна сказати, що нині є можливість придбати авто в будь-якому куточку світу. Головне робити це уважно, вивчивши усі особливості, щоби пошук вигоди не перетворився на чергове випробування вашого гаманця та нервів.